Клали плитку, чи все добре співпадає. Так, друзі, вімкнув рівень. Ну що ж, друзі, підведемо підсумки. Неважливо, як повільно ти просуваєшся, головне, що ти не зупиняєшся. Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді лазерний рівень з AliExpress від торгової марки Каєвець на 12 ліній. Ну і звичайно, все як ви любите, ми будемо його тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Поставляється даний лазерний рівень ось такій м'якій сумці, як бачите, всюди-всюди йде поролон, підставка під рівень, блок живлення також надійно-надійно запакований, безпосередньо сам рівень, мішень та USB-провід. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжмося швидко по характеристикам. Кріплення в даному нівелірі 1/4 або 5/8, батарея іде літій-іонна, час роботи з однією лінією 35 годин, коли дві лінії включено 20 годин, а коли працюєте постійно 3 лінії, то 12,5 годин, але без перервної роботи. Робочий діапазон роботи до 30 метрів, похибка плюс-мінус 0,3 мм. На метр. І, до речі, може цей рівень працювати в відносній вологості до 90%. І вага цього рівня становить всього-лиш-навсього 1 кг. До речі, друзі, скільки тестую рівні, не бачив, щоб настільки був якісно спінений поліетилен, тобто він на 100% буде захищати цей рівень від падінь і від пошкоджень. Щоб ви, друзі, зрозуміли, наскільки якісна тут всередині та піна, ось я стою 90 кг на пустий кейс, і він практично не прогинається. До речі, друзі, цей матеріал мені дуже схожий на водовідштовхуючий. Ану, зараз перевіримо. Так, друзі, перевіримо, наскільки воду відштовхує цей матеріал. Ну, звісно, я так нормально гатнув з душа, але, ну, як бачите, все сухо, реально. Матеріал водовідштовхуючий, з цієї сторони все йде прорезинене, тобто його навіть можна залишати під дощем, рівню абсолютно нічого не буде. До речі, друзі, і Каєвець також заявляє, що сам корпус цього лазерного рівня також водонепроникний. Ну і всі ці моменти, звичайно, ми перевіримо з вами в тесті, тому що, щоб було цікавіше дивитись, не перематуйте. Ну що ж, друзі, а тепер по традиції розповім тим друзям, хто хоче купити на AliExpress цей рівень і не має можливості потримати його в руках, а тим більше ним покористуватись. Одразу, коли я його дістав з упаковки, скажу, що не було ніяких запахів, як це буває в Дешмана, і коли його береш в руки, дійсно відчуваєш, що настільки якісно зроблені всі матеріали, ну, придертись тут реально немає ні до чого, і видно, що це професійний рівень. Покажу відразу, як виглядає захист, і хочу сказати, що він зроблений із метала. Плюс сам по собі корпус пластика не фарбований. Тобто, якщо бачите жовтий пластик, значить це є жовтий пластик. Чорний, відповідно, чорний. Нічого тут не пофарбовано. І елементи корпуса, ось це все, що я показую, це все є прогумований корпус, зроблений для того, якщо рівень падає, щоб він не шкодився. І також акумуляторна батарея має прогумовані вставки. І резина, друзі, тут не сира, просто так її не віддереш. Як ви бачите, у нижній частині рівня знаходиться кнопка включення і виключення, і заодно ця кнопка фіксує безпосередньо сам маятник. Також на боковій частині рівня є панель керування, з неї будемо дотошніше розбиратися. На самій акумуляторній батареї безпосередньо розташований індикатор заряду батареї, роз'єм під заряджання, який закривається гумою для того, щоб не попав пил та вода. Ніхао, друзі, з вами асистентка. І сьогодні в нас щось новеньке. Ми на AliExpress. Ой,
Забула закрити вкладку з купальниками, але сьогодні не про купальники, а будемо обирати лазерний рівень, що на огляді. Почнемо з асортименту. Як бачимо, є з однією батареєю, є з двома, а є з триногою в комплекті. Нижче по сторінці ми можемо почитати відгуки клієнтів. А що немаловажливо, ознайомитися з дотошними характеристиками рівня Kaivitz і побачити не менш дотошні фото з різних ракурсів. До речі, за промокодом, який ви бачите на екрані або ж в описі під відео, ви отримаєте приємну знижку. Як ввести промокод? Коли будете замовляти, є спеціальне поле. Вставляєте промокод і продовжуєте покупку вже зі знижкою. До речі, немаловажливий факт. Доставка тут безкоштовна. Отож, друзі, кому потрібен якісний рівень по приємній ціні, як завжди дотошний, залишить посилання в описі під відео, нехай щастить. Покажу, як виглядає приціл. Як бачите, зі зворотньої сторони він має підставку і зверху він має магніт. То, друзі, дуже зручно, закрутили дюбель, стіночку, саморіз ось так оставили, приціл прикріпили і все. І відбиваєте лінію там, де вам треба. Покажу, як виглядає підставка. Вона також має 4 потужних неодимових магніта. Тобто можна буде її примагнітити. І бачите, є і горизонталь, є також і вертикаль. Також можна примагнітити. Покажу, як виглядає зарядний пристрій. Як бачите, 5 Вт, 2000 мА. І в комплекті також звичайний провід USB Type-C. Тобто, друзі, цей лазерний рівень можна заряджати навіть від звичайного павербанка. Ось так виглядає індикатор заряду батареї, коли заряджає дану батарею. Коли він отримує заряд, без проблем також ним можна працювати. Давайте, друзі, вам продемонструю, як працює Kaivitz. Для того, щоб його вимкнути, я вже сказав, треба безпосередньо розблокувати маятник. І, як бачите, зразу спрацювала горизонтальна лінія, тобто одна головка вже працює. Ось цією кнопкою перемикається яркість лазерних рівень. Тобто зараз слабше, зараз сильніше, видно по камері. Зверніть увагу на лінію, є. Ось цією кнопкою перемикаються різні режими. Тобто це йде в нас горизонт, одна лінія вертикальна, якщо не треба горизонта. Тепер одна лінія вертикальна і знизу, бачите, світить по підлозі лінія. Також увімкнувся горизонт, на підлозі лінії немає. І ще один режим, працюють всі лінії. Ще раз нажимаєте, залишається тільки горизонт. І, до речі, ось ця кнопка сигналізує індикатор заряду батареї. Якщо вона буде вже горіти червоним кольором, це означає, що акумуляторну батарею треба зарядити. І також є індикатор заряду батареї. Як бачите, якщо одне ділення сівше, то буде показувати вам червоним кольором. Друзі, також з цим рівнем можна працювати без маятника. Ну, наприклад, комусь треба відбити якусь чітку криву лінію чи якийсь свій кут для власних якихось потреб. Тобто в режимі заблокованого рівня ви зажимаєте ось цю кнопку, де перемикаються режими, пару секунд чекаєте і вімкнулася, як бачите, горизонталь. Тобто вона не хитається, ви можете наставляти собі як завгодно і так і наставляти. Ще одним переключенням ви включаєте вертикаль. Також можете собі виставляти, як вам зручно. І погнали далі. Тобто таким макаром включається все, що треба. Ось, наприклад, можна встановити якийсь кут чи плитку ось так класти, бачите, так? Тобто рівень не мигає і лінії відбиваються чітко, як вам треба. А в режимі маятника, коли маятник, бачите, увімкнений, хитається, тобто коли рівень нерівно виставлений, він вам сигналізує, мигає, і ви відповідно бачите, що рівень нерівно стоїть, треба поправити. Друзі, до речі, покажу, що батарея також має ось таку свою четверть і гумову проставку, тобто в неї також не повинна попадати вода. Ну, ми всі ці моменти з вами перевіримо. Так, встановив рівень і хочу сказати, що він на своїй платформі може рухатись і в якому положенні треба, в такому його і фіксуєте. Друзі, так покажу чітко, як відбиває вертикаль. Ось в мене є шнурок, та він рівень чітко, ну я вже шнурок, звичайно, зрушив, але рівень чітко-чітко по ньому світить. Хочу сказати, що лінії дуже яскраві, враховуючи те, що в мене тут супер освітлення. Ось бачите, навіть на лампочку свічу, і лінії дуже яскраві, ну просто претензій немає, наскільки все яскраво відбивається. Так, друзі, давайте перевіримо тест, як працює він в плоскості. Тобто я зараз роблю 4 лінії, щоб лазер світив по лінії. Ну що ж, друзі, давайте лазер я спочатку поверну.
Так, дійсно, всі лінії співпадають. Тут теж, бачите, без проблем. Так, ще раз повернув на 90 градусів. Також, друзі, всі-всі лінії без проблем сходяться. Тут, як бачите, також. І ось ця теж без проблем. Все рівненько. Осталось повернути його ще на 180 градусів. І це вже буде на 360 градусів. Тобто я його повертаю на 360 градусів. Ну, як бачите, в плоскості працює просто ідеально. Всі лінії відбиваються рівненько, чітко. Друга лінія. Третя лінія. І четверта лінія. Все чіки-пуки. Давайте перевіримо, чи надійно тримається. В принципі, надійно, я хитаю, надійно тримається. І, до речі, і в такому положенні також можна працювати. Все от надійно хитається. Я прям по дверях буду зараз стукати. Перепрошую. Ну, нічого не падає. Магніт тут доволі таки серйозно тримає. Так, давайте відразу перевіримо, як майстри клали плитку. Чи все добре співпадає. Ну, в принципі, як бачите, все ідеально. Всі лінії повністю йдуть по рівнях. І рівень дуже файно світить. Ну і в цю сторону також все нормально йде по рівню, тобто без проблем файно всюди видно лінію. Зараз ми ще на вулиці перевіримо, як видно, бачите, навіть лампочка яскраво світить і лінію біля лампочки теж супер класно видно. Так, друзі, вімкнув рівень, до будинку 27 метрів, справляється нормально прицел, лінію видно. Не знаю, чи камера передає, але я без проблем бачу лінію, бачу вертикаль, відбувається чітко. Чітко-чітко. Видно, та вертикаль ось гуляє по рівню. Класно працює прицел. Супер. Так, друзі, давайте перевіримо, наскільки він не боїться води. По барабану все працює, все перемикається, тобто цей рівень захищений від прямого попадання води. Звичайно, що в воду його занурювати не можна, але під дощем працювати можна ним без проблем. Ну що ж, друзі, а тепер погнали розбирати. Друзі, як бачите, рівень усередині повністю сухий, тому що всюди є ось така четверть, як він збирається, і плюс на всіх віконечках також є четверть, і плюс, як бачите, є всюди гумове ущільнення. Кажу зблизька, як виглядають лазерні головки, є безпосередньо їх маркування. То, як бачите, більшість частини корпусу зроблена з капролона, у нижній частині стоїть неодимовий магніт, щоб безпосередньо вирівнювати маятник. Плюс, як бачите, є калібровка з двох сторін, і також там внизу є безпосередньо калібровка всіх лазерів, тобто можна буде їх калібрувати. І кнопкою включення, як бачите, служить ось такий маленький мікрик. Нічого складного. Покажу, як виглядає плата. Як бачите, контакти можна від'єднувати, тобто якщо щось треба замінити, нічого не треба відпаювати. Так, давайте покажу далі, як зроблені акумуляторні батареї. Як бачите, все має свій жорсткий такий капролоновий бандаж. Ці дроти, як бачите, зафіксовані на компаунд. Так, друзі, дуже добре, що тут стоять елементи 18650. Як бачите, 26P від торгової марки Дейнебак. Ну, як самі бачите, зроблено все гідно, все достойно. І ще ж я буду задатошний, якщо не подивлюся,
Як вони тут припаяні? Ну, як бачите, точковою зваркою припаяні елементи в чотирьох місцях гідно. Тобто це означає, що при падінні ніякий контакт не відпаяється. Ну що ж, друзі, підведемо підсумки. Не буду кривити душою, рівень дійсно зроблений професійно. І мені не соромно його рекомендувати для професійних задач, тому що ви самі побачили. Рівень має металевий захист безпосередньо самих головок. Також рівень дуже добре захищений від води. В майбутньому можна буде змінити акумуляторні батареї, якщо вони вам вийдуть з лади. Плюс дуже зручно, що заряджається на Type-C. Також ви побачили, наскільки якісно зроблена сумка для транспортування, зроблена з матеріалу водонепроникного. Друзі, і мені реально не стидно рекомендувати цей кайвіс для будівництва, для професійних задач і для щоденного використання, тому що зі своїми задачами він справиться на 5 з плюсом.